Це прийом. Блискавка повертається зі змагання з ними його нові друзі з різних країн. Блискавка прошу до радіаторного раю, друзі. Дякую, блискавка, що запросив нас провести до відпустку. З тобою завжди так весело. Щоб чудово проїхалися, саме так і навіть прибули до міста раніше, ніж сподівалися. Це місце називається Затишний конус. На нас тут очікує Салі. Де ж вона? Де ж вона? Я ж був певний, що вона вже чекатиме на нас. Мабуть, друзі чекають нас у кафе Фло. І тут нікого немає. Куди ж вони поділися? Все це так дивно. Ну, можу шукати підказки. Я знайшла одну. Це ж куфець котель і круті верті. Лізі, нарешті ми когось знайшли. Я маю поспішати, інші очікують на мене. Побачимося на місці. Куди це вона помчала? Давайте спробуємо відшукати наших друзів. Може вони всі в котелі круті верті? Я щось знайшов. Точніше когось я бачу, тебе сирнику. Сюрприз, ми не чекали вас так рано. Ласкаво, прошу, друзі. Ми хотіли влаштувати вам королівський прийом у радіаторному раю. Ми щойно закінчили усі приготування. Кінець.